Рівненська область, Івано-Франківська. Збірна України. З Володимира Володимира. Ми приїхали з міста Кривий Ріг. З Львова. А я з Києва сам. Ми з Києва, Світлана, Олена. З Хмельницької області, місто Полоне. З міста Києва. І ми тут відпочиваємо вже вдруге. Нам дуже подобається, все дуже класно. Не ходіть без мене. Ми до тебе не дійшли. Бандерштат особливий тим, що тут немає алкоголю, тут все так спокійно. Український дух. Так. А ми ніколи не були, він вже 11-й раз проходить. Дуже цікаво було. І саме тому, що тут алкоголю немає. І музика, і відпочинок, і природа, і річка. Ну, все дуже добре. Ми позитивно ставимося до здорового способу життя і дуже раді, що тут такий безалкогольний настрій в усіх панує. Алкоголь, він шкодить як і здоров'ю, так і не дуже приємно знаходитися в компанії з людьми п'яними. Привіт, а що ви готуєте? Поки що купити воду, аби каву купити. Готуємо їсти, і щось у нас нічого не запалюється. Будете суп гречаний. Будемо снідати. Кілька. Ой, ні, бички. А в нас гречка. Салатик. Салатик. Переважно ми тут спимо, але тільки вночі було так доволі спекотно. В палаті ти так заходиш в спа-салон. Можна зразу роздягатися і розслаблятися. Трошки спека, звичайно, але ми вже з нею змирилися, мабуть. Відпочиваю, насолоджуюся взагалі музикою. І слухаю, і граю трохи. Цікава така і музика, цікава для нас така, і культура цікава. Але нічого 100% поїхали. Саме головне безалкогольний, тому що ми самі не вживаємо і проти цього. І це ну таким стало важливим аргументом дуже. Відриватись можна безалкогольно. Як показує практика, ще в рази краще.